Ані Лорак та Юрій Бардаш за мир, Анна Кошмал та Олег Скрипка у Доротюк. Окремо поговоримо про Леру Кудрявцеву та могилізацію на Росії. Мощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтесь в безпеці. Не забудь підписатись на Безпалу Мьюзик, адже і я, новини Шугар Деді 24/7, про головні події зі світу шоу-бізнесу. Тож з тебе вподобайка, підписка і найголовніше коментар для просування цього ролику. Ну і там включаємо VPN, ви знаєте, на нас не ображаємось, бо маємо право на свою суб'єктивну думку і беремо інформацію з відкритих джерел. Не втомлююсь про це говорити в кожному своєму відео. Ну що ж, розпочинаємо новий політковий ранок. Поїхали! Безпалу Мьюзик розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал. Я закриваю глаза і мысленно обнимаю каждого, кто читает эти строки. Мое сердце переполнено любовью, болью, состраданием, страхом, тревогой. Сцена – моя жизнь. Я могу жить, когда дышу одним воздухом с вами. Я пою, пока мои песни касаются вашей души. С любовью, ваша Ані Лорак. Да, вперше за довгий час Ані Лорак перебила своє мовчання, адже вона видаляла свій інстаграм, зникала з Росії, їздила, як кажуть, згідно чуткам, до свого колишнього чоловіка Мурата і жила в Турції. А зараз вона, видите ли, соскучилась по сцені і возвращається, закриває свої глаза. Дорогенька, закривай очі і уявляй Кобзона. Оце прям максимально правильний метод вибрати потрібний шлях. Знаєте, для мене це феномен, коли, здавалось би, Ані Лорак вже просто пробила усе можливе дно, але ні, спливає щось новеньке, і знову крінж. Але ж Лоречка при цьому не забуває казати, що вона українка, і виступати в Німеччину на підтримку України, господи прости, і при цьому кричати, що вона найтитулованіша співачка України. Угу, подивимось, скоро вийде новий законопроєкт, подивимось, які ти там отримаєш титули, дорогенька. Але недалеко від Ані Лорак пішов і Юрій Бардаш, український продюсер. Дивимось пряму мову. Тобто у мене волосся дибом стають, наскільки місцеві, ну як, наскільки власть Росії дозволяє в столь тяжеле для народу время вот этим всем как бы говорилкам говорить, но я понимаю, потому что так есть, свобода слова, хочешь — говори, и здесь это есть. Единственная боль за то, что пацаны, мужчины, деды сейчас вот в такой мясорубке находятся там, а вот эти вот люди позволяют себе, вот позволяют просто прямую идти против, ну то есть хотят поражения наших войск, наших русских солдат. Мне пишет очень много солдат с окопов, и с одних, и с других. Все понимают. В Украине вообще заложники ситуации, как солдаты, так и жители мирные. Потому что вот прошло уже полгода, и вот эта истерия, она спала. Конкретно спала в Украине истерия, и очень многие люди одуплились, что происходит, или уже близки к тому, чтобы осознать, насколько украинская власть беспредельно бандитская узурпировала просто все. Ну, в общем, там, окей, это все и так понятно уже становится. Я прошу украинцев, берегите себя, русский солдат придет и освободит. Это случится, это уже происходит. Вот. Так, касательно мобилизации, да, значит, вот она произошла, и, соответственно, я подумал о том, что нужно, чтобы кто-то поднял флаг музыкальной мобилизации. За полгода в России появилось 1,5 песни. «Шамана» песня и еще там парочку, как бы, да, наверное. Вот это говорит о том, что здесь идет максимальный бойкот, то есть люди, ну то есть это просто невыносимая боль.
І ви знаєте, друзі, в мене тут виникає лише одне запитання. Окей, ти вибрав Рашку, окей, ти повністю зомбований російською пропагандою. Я не знаю, чи це твій свідомий вибір, чи не свідомий, але в будь-якому випадку ти вибрав сторону зла. Окей, без питань. Але навіщо ти зараз продовжиш наговорювати на Україну, на українців? Хто там в полоні? Бардаш, ти взагалі в адекваті? Ось таких людей я би просто ставив міжнародний розшук. Не просто там позбавляти їх якихось титулів, нагород, громадянства. Ми не можемо їх лишити згідно Конституції України. Але в міжнародний розшук було б непогано. Щоб забрати і покарати вже вдома. Жах, просто жах. От я реально не розумію. Я не знаю навіть, як коментувати цю новину, мені там підписники скидували. Подивись, прокоментуй. А що мені сказати? Що мені коментувати, друзі? Допоможіть ви мені в коментарях, підскажіть, тому що я не знаю. В мене адекватна мова закінчується, а матюкатись я не хочу. Ось так. Друзі, незабаром виходить новий холостяк і буде дуже багато гарячих новин про цей сезон, тож обов'язково підпишіться в мій телеграм-канал, не забувайте, там багато буде пікантного та цікавого. І хто може підтримати мій канал спонсорством від 35 гривень на місяць, буду вам щиро вдячний. Дякуйте спонсорам, які є, які не покидають нас, і які знаходяться в нашій плітковій спільноті вже довгий час. Щиро вам буду вдячний. Йдемо далі. Аню, привіт! Я тебе рада вітати у себе на YouTube-каналі. Перш ніж запросити тебе на інтерв'ю, я прослідкувала, що в тебе немає жодного великого відеоінтерв'ю. Ти, в принципі, 27 років своїх ведеш доволі закритий спосіб життя. Звідки така позиція? Чому? Зазвичай мене кличуть на інтерв'ю. Я вже, напевно, років 6 не давала розгорнутого інтерв'ю. Такого, тому що всім цікаво виключно моє особисте життя, всім цікаво про мого чоловіка, звісно, про якийсь мій побут, але я настільки оберігаю свій цей простір сімейний, він, мені здається, не для публічності. Чим він більш закритий, тим мені комфортніше. Ну, ось це таке наше з чоловіком рішення. А говорити про те, що мені зазвичай цікаво, це там про творчість, екологію, мистецтво, професію, багатьом інтерв'юєрам просто не цікаво. Я не відмовляю, я завжди кажу, що в мене є теми, на які я залюбки поговорю, але вони їм не цікаві. Ось так ми жодного разу за 6 років не домовилися. Значить, Анна Кошмал дає інтерв'ю Аліні Доротюк. І ви знаєте, на мій погляд, я хочу визнати, абсолютно на повному серйозі, що інтерв'ю Анни Кошмал найкраще інтерв'ю Аліни Доротюк на сьогоднішній день. Але бачиш, я тобі коли написала ось буквально тиждень тому, ти навіть не обговорювала теми табу, ти одразу погодилася. Що змінилося у твоєму власному світосприйнятті? Я розумію, що зараз є речі, які треба говорити публічно. Це ми маємо підтримувати одне одного. І зараз є набагато важливіші теми, так, ніж особисте життя. Хто коли народив, хто з ким зустрічається, вийшов заміж і все таке. Зараз у нас є про що поговорити, є що один одному сказати. І мені б хотілося також публічно говорити з людьми, як через вас, висловлювати свої думки, свої почуття і показувати людям, що вони не одні. І що ми всі у цьому разом ми сильні, і в нас все вийде. Тому я вважаю, зараз це дуже важливо говорити в такому медійному просторі. По-перше, було повністю стримано певну розумну дистанцію між інтерв'юером, між героїною, і Анна Кошмал, не вдаючись в подробиці свого особистого життя, там якісь політки, шоу-бізнесові тусовки, там і так далі, і так далі. Вона розкривається як персоналіті, як людина. Розпочинається все, безумовно, з 24 лютого, і певними маленькими кроками
Аліна Доротюк підводить Анну Кошмал до того, як же змінилась героїня за увесь цей час. І я просто в захваті від самої Ані, яка максимально делікатна, яка чудово володіє українською мовою, котра повністю перейшла на українську, яка наголосила на головних проблемах в українській кіноіндустрії, в освіті і так далі. Тому хто хоче увечері фончиком послухати цікавий діалог, зосереджений на головних та важливих темах, я рекомендую, подивіться, будь ласка, Аліно, на цей раз вдалося все, абсолютно мій захват. Ти змогла розкрити з абсолютно різних фронтів свою героїню. І тепер перейдемо до наступного інтерв'ю Аліни Доротюк, яке вийшло ось-ось з Олегом Скрипкою. Олеже, я вас рада вітати у себе на YouTube-каналі. Власне, у нас сьогодні скандальний привід для зустрічі. Це відміна вашого концерту благодійного у Гамбурзі. Розкажіть, будь ласка, що сталося? З чого все розпочалося? Ну, я думаю, розпочалося 350 років тому. Ну, і ця історія продовжується на сьогоднішній день, що виявилася одна з найпотужніших зброй України – це культура, пісня, мова наша. От. І ми протягом там, такого довгого поневолення ми зберіглися як народ, і в тому числі завдяки нашій культурі. Я не відкидаю, звичайно, звитяги наших вояків, козаків і ЗСУ, безумовно, це абсолютно. Але і наш ворог абсолютно там класно розуміє, що наша зброя – це пісня, мова, наш дух. І, напевно, ну, може, в інших народів і немає такої зброї, як у нас, у українців. Головна тема, меседж цього інтерв'ю було, чому ж почали відміняти масово концерти Олега Скрипки у Німеччині. І там вийшов досить цікавий діалог, де по-справжньому навіть я для себе знайшов щось новеньке, і для мене стало відкриттям, як працюють російські спецслужби в Німеччині і як вони витісняють українську культуру, адже це один із найголовніших інструментів нашої єдності, нашої сили, що набагато сильніше, ніж русський мір, розумієте? І як так відтісняється Олег Скрипка, аби туди зайшла Ані Лорак? Дуже-дуже цікаве інтерв'ю, не було ніякого особистого прологу, монологу, не було ніякої драми, нічого лишнього, усе, по суті, не перезавантажене інтерв'ю, не потрібну інформацію. Аліно, мені здається, твій рівень за останній час виріс і тримай цю планку, тому що до – це зовсім інший формат інтерв'ю, це зовсім інша подача і це трішечки не туди. А зараз це по-справжньому класна робота журналіста. Так тримати, хто не дивився, рекомендую. Олег Скрипка, Аліна Доротюк. Welcome. Меня лично не спрашивали, чего я хочу. Но я живу в России, и если уж понадобится пойти бабам на фронт, пойду. Лера Кудрявцева. Я... Мені соромно признатись, але я дуже любив Леру Кудрявцеву у свій час. Мені подобався формат «Секретний мільйон». Мені імпонувала Кудрявцева, вона здавалась дуже такою людяною, милою жіночкою, знаєте, така російська Опра Вінфрі. Але я тотально помилявся, адже в першу чергу Лера Кудрявцева – це про бабло. І якщо влада по методичці диктує свої правила, Лера Кудрявцева буде грати виключно за ними. При тому, що вона розумна баба, вона все розуміє, що відбувається, але свідомо вибирає сторону зла. І ви знаєте, оцей псевдопатріотизм, де якщо треба, де баби підуть. Ну, зрозуміло, на машинах малювати букву Z і V – це одне, а йти на фронт – зовсім інше. Тому, Ліра, не треба тут лицемірити. Ми знаємо, що ти себе представляєш і яке ти моральне днище. Але ж при цьому на хвилі того, що Путін заявив про часткову мобілізацію в ефірах пропагандистських каналів просто треш. Якщо ти чоловік, так докажи це. І в принципі, якщо ти підеш в армію слугувати і вмирати в Україну, то ти ще й отримаєш хороші гроші, що допоможе тобі покрити повністю твою іпотеку.
Що за діч, друзі? Що відбувається? Як таке можливо у 21 столітті? Я не розумію. Давайте подивимось невеличкий шматочок. Для многих людей не то, что ипотека, они досрочно закроют ипотеку, если они поступят по контракту, потому что оплата более чем достойная, и все, кто пойдут, те узнают. И касательно вот многодетных, вы сказали, я считаю, что это как раз шанс мужчинам доказать, что они мужчины не только потому, что они умеют пользоваться своими первичными половыми признаками, но еще и являются таковыми по сути. И на сегодняшний день для любого мужчины появляется, я говорю свои личные ощущения, возможность доказать, что ты мужчина, что ты русский мужик. Потому что если ты мужчина, если ты хочешь претендовать на роль настоящего русского человека, то тебе дал президент такой шанс пойти так, и доказать это. Кто мешал или что мешало проявить свои мужские качества до выступления президента? Знаете, либо добровольцами. Тема серьезная, я не хотел бы сегодня шутить, но вот эпоха айфонно-соевых куколдов проходит. Саме тому росіянці біжуть, як криси з корабля, великі черги, автомобільні черги на Фінляндію, масові об'яви в інтернеті, зламаю руку за 1500 рублів недорого. Да уж, це так дивно, за 30 років, я народився у 91-му, як за 30 років сусідка, країна-агресорка поряд змогла перетворитися з абсолютно вільної, прогресивної країни ось таке гівно, гірше, ніж Північна Корея. Тому що, дивіться, я згадую кінець 90-х, початок нульових, я був маленький, але яка була тоді у них крута музика, яке було прогресивне суспільство. А сьогодні це просто регрес. І я вважаю, що в нашому випадку для усіх українців потрібно вкласти одне чітке розуміння у голівоньки наших громадян. Залізна стіна по усім фронтам, взагалі ніяких заігрувань з русскими, нічого спільного з росіянами, ніяких блогерів в українському інформаційному просторі російською мовою, виключно українська, ніяких дипломатичних відносин з Росією, ніяких, ой, а в мене там родичі, а вони ж хочуть приїхати в Україну, а вони ж ні до чого. Ні, взагалі, ніяких росіян в Україні. Тотальна заборона, а ще краще повністю заборонити російську музику, тому що там, ми в одному з відео обговорювали, інстасамка на першому місці в українському Spotify. Ох, мене бомбить на цю тему. Тому, взагалі, відмова тотально від усього російського. І тоді в нас буде все окей. І не буде там Рашка нічого казати, ой, нам треба спасати. Бо їм же ж тільки дай привід. Ой, ми захищаємо, ой, ми там ета. Все. З Росією просто похоронити будь-які зв'язки на усіх можливих фронтах. Ось така моя думка. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. З вами незмінно Безпало Мьюзік. Ваш новини Шугардеді 24/7 про головні події зі світу шоу-бізнесу. Вподобайка. Коментар для просування ролику. Слава Україні! Разом до перемоги! Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. Безпало Мьюзік розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.